Жителі села Дора, це мікрорайон Яремчі, завітали до місцевого монастиря, аби вшанувати пам'ять священнослужителя Клементія Шептицького. Духівники з різних областей України освятили пам'ятний знак, який встановлено на території храму. З нагоди храмового празника на території монастиря святого пророка Іллі встановлено пам'ятний знак Клементію Шептицькому. Священнослужитель разом із братом Андреєм понад 80 років тому заснували цей храм. Крім богослужіння, тут займалися і просвітницькою діяльністю. Навчали місцевих дітей різного ремесла, оскільки діти не мали можливості здобути собі освіту поза межами гір. Тому тут вони вчили хлопців кравецтва, вчили різного іншого ремесла, різьби, то, що дівчат також, були для дівчат і для хлопців школи. І цей монастир набув величезного розвитку. Пам'ятний знак блаженнішому священномученику встановлено за підтримки Івано-Франківської обласної ради. За виділені кошти і спорудили монумент. Кажуть, пам'ятати про постать Клементія Шептицького має кожен. Мені здається, що Клементій Шептицький має стати, знаєте, таким духовним і моральним орієнтиром для мешканців Прикарпаття, для молоді Прикарпаття, тому що це високоінтелектуальна людина, високодуховна людина, яка боролася за збереження лісів карпатських, взагалі за збереження Карпат як таких, за збереження карпатської екосистеми. Тому для нас це дуже важливо і дуже важливо, щоб ми, мешканці Прикарпаття, знали про Клементія Шептицького і на нього орієнтувалися як на такі, знаєте, моральний провід для всіх нас. На тому, що Клементій Шептицький був не лише добрим священнослужителем, а й президентом Товариства Галицьких лісів, наголошує еколог Тетяна Пришляк. Насправді нам таких провідників і покровителів якраз серед духовенства, покровителів екології, покровителів карпатських лісів, українських лісів нам дуже бракує. З його життєвого шляху і з його біографії дуже багато можна чого почерпнути. І якраз просвітництва найбільш бракує і лісівникам, і працівникам галузі, і місцевим жителям. Бережливо ставитися до своєї природи, тому що іншої в нас немає. Аби вшанувати пам'ять блаженнішого священномученика Клементія Шептицького, до монастиря завітало сотні людей. Серед них не лише жителі селища Дора, а й гості з ближніх міст та сіл. Іван Гнатишин проживає у Делятині. Однак на службу до монастиря їздить щонеділі. Каже, про Клементія Шептицького знає давно. Багато він зробив для цього краю. Бачите, ну якось треба більше проводити, може такі, ну як служіння, щоб ті більше, ну, на наказанню казали, і так таким варіантом може якось більше зближити до Бога людей. В листопаді цього року святкуватимуть 150 років з дня народження духівника. На цей день священнослужителі запланували чимало заходів.